Вітаю, Європа, очима українця, в ефірі ТТБ. Сьогодні в програмі говоритимемо про безвізовий режим та європейський розвиток нашої країни. Гість нашої студії – експерт з питань євроінтеграції, громадський активіст Ігор Процик. Вітаю. Доброго дня. Отже, не так давно українці почали користуватися безвізовим режимом, маючи лише біометричний паспорт, так? Отож, про це і поговоримо сьогодні. Ви проводили заходи, присвячені тому, так, організовували. Отож, довідка з користування безвізовим режимом. Що можете сказати? Для того, щоб поїхати до Європи, потрібно номер один – це, звичайно, біометричний паспорт. От. Або, звичайно, це може бути і паспорт старого зразка, але і з діючою візою. Також потрібно, якщо йде мова про поїздку з туристичною метою, потрібно знати мету поїздки, мати маршрут поїздки, якщо це, відповідно, ви їдете, скажімо так, автобусом із групою. Якщо ви їдете самостійно на власному авто, ви маєте прикордоннику по його вимозі пояснити маршрут своєї поїздки. Ось. Знову ж таки, потрібно мати квитки, відповідно, на літак, якщо це стосується авіаперельоту. Ось. І також зворотній квиток, мати певну суму коштів для того, щоб перебувати на території перебування. Хороший настрій, бажання подорожувати і, саме основне, бути впевненим на кордоні, тому що це дуже важливо. Це дуже відчувають прикордонники, коли людина впевнена, тоді все окей. Але бувають ситуації, коли можуть чогось з цих вимог не, скажімо так, до прикладу, можуть не запитати квиток на літак, можуть не запитати про кількість грошей, так? Так, звичайно. Якщо, звичайно, їде людина, вона вже має певну кількість віз в паспорті, тобто вже має певну історію, візову історію, звичайно, що для неї буде, до неї буде дуже мало питань. Тобто це може бути паспорт, це можуть бути взагалі може бути жодних питань, можуть бути якісь такі дуже узагальнюючі питання, тобто про мету візиту. Звичайно, якщо людина їде перший раз, у неї чистий паспорт, новий паспорт, то, відповідно, можуть бути питання такі більш додаткові. Тобто мета поїздки, можуть про кошти запитати, чи вона має кошти, от, можливо, якісь інші уточнюючі питання. От, тому все залежить від людини, яка перетинає кордон. Це на польському кордоні, так розумію, Україна-Польща. Мовні бар'єри, якою мовою спілкуватися потрібно з прикордонниками, чи спеціально вивчати англійську, польську, чи можна і українською? Такої вимоги немає, звичайно. Є питання про те, що вивчати мову спеціально не потрібно. Йде мова про те, щоб знати власну українську мову, от англійську, можливо, якісь ази для того, щоб коли прикордонник запитається про мету візиту. Але ми розуміємо, що йде мова про кордон із Польщею, тобто польська мова не є такою якоюсь чужою для українців, вона не сильно відрізняється, тому знання іноземних мов не вимагається на кордоні. Власне, ви нещодавно проводили захід, так? Смарт-поїздка, такий проект на Театральній площі. Розкажіть детальніше, він якраз дуже дотичний до цієї теми перетину кордону. Так, 29 червня ми на Театральному майдані Тернополя проводили таку інтерактивну гру «Смарт-поїздка». Мета її полягає в тому, щоб мешканці міста Тернополя, Тернопільської області, могли, скажімо так, обіграти в такій ігровій формі перетин кордону. Так? Тобто, коли в нас на фліпчарті була, скажімо так, певний перелік документів, людина, яка підходила, вона обирала мету поїздки, тобто це, можливо, з туристичною метою, з освітньою метою, чи на роботу, от, чи, можливо, це участь там в певних змаганнях, чи там концерті і так далі. От, і потім вона на фліпчарті вона обирала необхідний перелік документів, який їй був потрібен для перетину кордону, і проходила умовний кордон, де був переодягнутий прикордонник і митник, які, відповідно, ставили певні питання до учасників. От, і якщо учасник відповідав на всі питання правильно, він переходив кордон. Якщо ні, то він отримував ось такі буклетики, зокрема, от права і
обмеження гостей, чи працевлаштування в ЄС, чи навчання в ЄС, де, відповідно, вони могли ознайомитися і більш детальніше дізнатися про перелік документів, про особливості перетину кордону з тією чи іншою метою. Близько 70 тернополян і мешканці області взяли участь. От, було дуже приємно, що брали участь як і дорослі, так і малі діти. От, тобто це було в такій ігровій формі, тому що ми вважаємо, що саме така ігрова форма і людина психологічно десь готується до тих чи інших питань, які можуть їй ставити на кордоні. Тобто людина вже потім, коли вона в реальності перебуває на кордоні, вона легше для неї психологічно от, подолати цей, можливо, якийсь бар'єр перетину кордону. Ну, так. Тобто вона почуває себе впевненіше. Взагалі, мені здається, якесь є таке відчуття тривоги завжди, навіть якщо і не вперше перетинаєш кордон, мабуть, для будь-кого, для будь-якої українці, навіть якщо це насправді не вмотивовано. Особисто ви бували десь за кордоном, маєте такий досвід? Маю досить різний досвід, коли дійсно перевіряли лише паспорти, а в іншому випадку, коли ти їдеш і з тобою ще їдуть ті громадяни України, які займаються таким невеличким бізнесом, в плані продажу сигарет чи там інших товарів, і коли їх по декілька разів перепускають через цю рамку, перевіряють, ну, не зовсім такий приємний момент. От, ну, але з однієї сторони люди таким чином заробляють собі на життя, але з іншої сторони вони, ну, скажімо так, грають із вогнем, бо розуміючи, що є певні обмеження на ввезення певних товарів, які перевіряються митниками, це не зовсім приємно, і інколи це може призвести до того, що людині просто заборонять в'їзд на територію тієї чи іншої країни через те, що вона порушує таким чином митне законодавство, так? Тобто обмеження по ввезенню певних товарів. Але загалом перетин кордону не є чимось таким страшним, особливо, якщо це не перший раз. От, тому з цим немає абсолютно проблем, тим більше зараз досить лояльно ставляться до цього прикордонники і представники консульств, і посольств, вони тримають на контролі це питання, тому якщо виникають якісь питання, ці питання швидко врегульовуються, тому саме основне, щоб людина була впевнена в собі. Якщо вона впевнена в собі, вона має паспорт, вона має документи, не нервуватися, бути впевненим, посміхатися, і все буде добре. Це така ваша основна порада, не хвилюватися. Звичайно. І в будь-якому випадку все буде добре. Тобто зараз безвізовий режим діє лише з метою туристичних поїздок. Так, це стосується короткострокових подорожей, які, скажімо так, діють згідно правила 90 на 180, тобто протягом 180 днів, тобто протягом півроку кожен мешканець України, кожен громадянин має право перебувати на території країн Європи протягом 3 місяців, тобто протягом 90 днів. Хоча, звичайно, є винятки, так? Тобто, якщо ми говоримо про ті країни, які є членами Європейського Союзу, але не входять до Шенгенської зони. Це, зокрема, Республіка Кіпр, це Хорватія, Румунія і Болгарія. Тобто, відповідно, там наші громадяни можуть перебувати 90 днів на території цих країн, кожної з цих країн, і потім ще плюс 90 днів на території інших країн Європейського Союзу. Тобто, ми можемо поїхати в Польщі, побути 90 днів, і потім, зокрема, наприклад, в Болгарії, чи в Румунії, чи на Кіпрі можемо також бути 90 днів. І в зворотньому напрямку. Тобто, немає загально, тобто, немає такого, що загалом діє це на всі країни Шенгену, зони, а лише на одну країну 90 днів дозволяють перебувати. Ну, я тобто, йде мова про те, що є винятки, так? Тобто є два винятки із правила із цього правила 90 на 180. Перший виняток це той, який стосується ті країни, які є членами ЄС, але не є членами Шенгенської зони. Назвали? Так. І ще плюс є ще одна умова, це якщо людина має, наприклад, дозвіл на проживання в певній країні або має певну якусь довгострокову візу, зокрема це з метою чи працевлаштування, чи робочу візу, чи освітню. Тобто вона може ще плюс 90 днів перебувати на території країн Європейського Союзу. Тобто таких два основних винятки, скажімо так, із правил. Але також хочу зауважити, що дуже важливо дотримуватись ось цього правила 90 днів. Щоб не перевищувати цих 90 днів, зокрема і на сайті Європейської комісії, і громадської організації Європа без бар'єрів є так званий такий калькулятор, де можна прописати періоди перебування в країнах Європейського Союзу для того, щоб він підрахував, скільки днів у вас залишається з цих 90 днів, щоб ви не перевищували ось цей ліміт. Це дуже така основна. Що буде в разі перевищення? Чому так важливо його не перевищити?
В разі перевищення це може загрожувати депортації людини, якщо людину, скажімо так, зупинили. Депортація може бути від 1 до 5 років, якщо це, звичайно, є якесь порушення не міграційного законодавства, а якогось, тобто скоєння якогось злочину, чи несплата якогось штрафу, чи стягнення і так далі, це може загрожувати і позбавленням, скажімо так, в'їзду до країни, тобто депортації до 10 років максимум. Тобто дуже важливо. А довічної заборони в'їзду в країни через це не буде? Прошу? Довічної заборони в'їзду в Україну. Ні, довічної не буде. Таких випадків я ще не зустрічав, щоб довічної не було. Так. Тобто є певні обмеження, звичайно, що це з часом накопичується і в залежності від важкості того чи іншого проступку, який скоїла особа на території іншої країни. А чи от ми вже говорили про те, що найважливіше на перетинаючи кордон не хвилюватися, чи є якийсь ряд труднощів, з якими стикаються українці, перетинаючи кордон, можливо, спостерігали за цим, як з ними боротися? Ну, якщо говоримо про ті відмови, які зараз є у в'їзді до країн Європейського Союзу, то є певна кількість громадян, які їдуть по старому паспорту, тобто по паспорту старому зразка, не біометричному, без візи. Тобто не розуміючи те, що ага, ну якщо безвізовий режим, то можна по будь-якому паспорту в'їжджати. Є категорія громадян, які в'їжджають до країн Європейського Союзу, які вже перебувають, скажімо так, під забороною в'їзду, тобто вони були депортовані, вони перебувають в так званій шенгенській інформаційній системі. Це база, яка якраз зберігає всі дані про порушників міграційного законодавства, які мають певні проступки, змінюючи певні літери в паспортних своїх даних і думаючи, що система їх не помітить, і вони зможуть все ж таки поїхати до країн Європи. Але, на жаль, цю систему не так легко обманути, тому от є такі переважаючі випадки відмов в перебуванні у в'їзді до країн Європейського Союзу. Переважаючі, тобто як часто вони трапляються? Ну, скажімо так, зараз відомо близько 30 відмов. За який період? Ну, з початку запуску безвізового режиму, тобто з 11 червня. За місяць? Та фактично так, фактично за місяць, тому що дуже багато громадян хочуть скористатися, вони, скажімо так, їдуть. І, ну, от, на жаль, деколи інформаційна кампанія, яку ми проводимо, вона є ефективною, але, на жаль, ми не можемо покрити всіх громадян нашої країни і всім пояснити, до кожного дійти і до кожного достукатися. Але, звичайно, ми це робимо. Дуже багато інформації в пресі, в інших засобах масової інформації. Тому дуже важливо, щоб громадяни знали ці правила і їх не порушували. Тому що, якщо, звичайно, ця кількість буде дуже великою, це загрожує нам фактично, може загрожувати позбавленням ось цього безвізового режиму. Угу. Тобто, тому відповідно це для цього важливо. Це одна з умов, я так розумію, так? Ну, так, це фактично, якщо ця кількість буде збільшувати, скажімо так, в геометричній прогресії, воно, сам Європейський Союз може розглянути таку опцію щодо обмеження скасування так, цього безвізового режиму. Угу. Тому дуже важливо кожен читати. Кожен українець має бути відповідальним, так? Абсолютно згідний. Так, тобто є і, скажімо так, індивідуальна відповідальність і колективна. Тому дуже важливо нам розуміти, що ті, хто свідомо хочуть потрапити до країн Європи, розуміючи, що їм в'їзд на певний час є під забороною, не робити цього, не збільшувати цю кількість. І ще запитання, ось, власне, мабуть, люди зараз активно всі користуються соціальними мережами, і вони виконують таку роль комунікативну. Чи слідкували ви за враженнями, вже за практикою перетину кордону в безвізовому режимі ваших знайомих, що вони про це писали, які в них враження, чим вони діляться якою інформацією? Звичайно, що є певна кількість і знайомих, і в соцмережах, і на сайтах, які досить активно пишуть про особливості безвізового режиму. Знову ж таки, все залежить від того, наскільки людина часто має оцю візову історію. Є такі громадяни, які перетинали кордон, і вони думали, що будуть знову їх питати про всі правила, що куди ви їдете, чому ви їдете, будуть паспорт сканувати і так далі. Але коли вони побачили, що цього на кордоні не відбувається, вони, відповідно, розуміють переваги цього безвізового режиму. І прикордонники їм це пояснюють.
Тобто є дуже різні випадки, от від таких, що просто нічого не питають, просто паспорт, подивилися, вони собі подивилися, чи у вас немає в цій шенгенській системі, і все. От. А є в кого дійсно питають і про кошти, і про мету, але це дуже поодинокі випадки. Якщо людина впевнена в собі, вона має всі документи, в неї все добре з документами, то проблем немає. А ще цікавий нюанс. От якщо в людини є біометричний паспорт, але ще з візою, яка діє, що перевіряють на кордоні? Якщо є паспорт із діючою візою, біометричний паспорт з діючою візою – це дуже добре. Mm-hmm. Ну, тобто, в принципі, запровадження безвізового режиму вступило в дію з 19 червня. Тобто, якщо людина, звичайно, зробила швидше, і ця віза є діючою, то це добре. Тобто, абсолютно немає ніяких обмежень, людина спокійно їде по візі. Впливає плюс, чи взагалі ніяк не впливає? Ну, воно не впливає. Єдине, може впливати – це візова історія. Тобто, угу. Якщо в людини в паспорті є декілька віз, вона вже їздила, то, в принципі, це тільки плюс. Тобто, це говорить, це такий сигнал прикордоннику про те, що людина вже має досвід перебування на території інших країн, Вона не буде порушувати так, звичайно, міграційне законодавство, тому це тільки перевага. Наступне запитання. Ось, власне, про оформлення документів, так? Подаючи документи, ну, перш за все, потрібно зробити собі біометричний паспорт. Так. Зараз є проблема з цим в Тернополі, в області, зокрема, так? Дуже великі черги, люди навіть не можуть стати на чергу, щоб подати документи або виробити паспорт. Як можна вирішити цю проблему? Чи взагалі ближчим часом, от до прикладу, якщо би я не мала паспорту, але хотіла би Новий рік святкувати, до прикладу, у Варшаві, чи можливо взагалі? Ну, перш за все, потрібно зрозуміти те, що паспорт для виїзду за кордон можна зробити незалежно від місця реєстрації. Тобто ви можете поїхати в будь-яку сусідню область, де немає такого, скажімо так, ажіотажу, і подати спокійно документи, і виробити собі цей паспорт. Другий момент полягає в тому, що дійсно багато громадян роблять зараз паспорти у зв'язку із тим, що Польща дещо лібералізує також, скажімо, правила для поїздок на роботу, на сезонну роботу. От, з іншої сторони, потрібно розуміти, що ті громадяни, які зараз стоять у черзі, чи їм потрібно вже паспорт для, тобто для поїздки зараз буквально протягом, так? Так, тобто терміново протягом певного періоду часу. З іншої сторони, зараз в багатьох містах України, обласних центрах і не тільки в ЦНАПах є можливість подати документи для виготовлення паспорту. Тобто створюється автоматизоване місце, от, і відповідно кожен людина може подати. На жаль, в Тернополі цей процес зараз запущений, тобто відповідно цей процес триває, тобто на даний момент наш ЦНАП ще не може приймати документи для виготовлення закордонного паспорту, але над цим йде робота. Ось, ну і, скажімо так, ми розуміємо, що цей ажіотаж, він буде певний час тривати. От, з іншої сторони, ми розуміємо, що запровадження безвізового режиму досить довгий час відкладалося, і люди вже якийсь час просто зневірились в те, що ну, не потрібно робити паспорт. От, ну, з іншої сторони, лише із кінця 2016 року почали виробляти тільки біометричний паспорт. До того була можливість виробляти або паспорт старого зразка. Можна було вибирати. Так, або біометричний паспорт. Тому багато громадян, напевне, не вірячи в те, що ось от так буде безвізовий режим запроваджений буквально швидко, робили ще паспорти старого Скажу, зразка. Відверто, я теж не вірила, але зробила біометричний і тепер не шкодую. Абсолютно. Я також розумів, що рано чи пізно ми до цього дійдемо. Це незворотній процес і краще зробити зразу, ніж от зараз ми бачимо, які черги, і щоб не бути учасником цієї черги. Ви згадали про незворотній процес, тобто євроінтеграцію країни. На вашу думку, як швидко вона відбувається? Ну, ми бачимо, що на днях було підписано повний текст угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Євроінтеграція триває. Ми розуміємо, що навіть запровадження безвізового режиму стало результатом провадження реформ. Зокрема, однією з них є так зване е-декларування. Так, коли
посадові особи всіх рангів були зобов'язані подати свої декларації онлайн. Так? Тобто подати їх для того, тим самим показавши свої майно, так? Свої статки, наскільки вони відповідають тому, де людина працює, от, і те, що вона має по факту. Але часто бачимо таке, що навіть якщо не відповідає ніякого результату, ну, це вже питання, звичайно, до нас, громадян, так, тому що ось частина власне із цих осіб, які також були зобов'язані задекларувати, вони є виборними посадами. Так? Тобто це є депутати, це є міські голови, це є інші виборні посади. Так? Тобто це питання вже до громадян, але, напевне, одним із результатів ось цього є-декларування було показати масштаби того, наскільки наші політики, посадовці мають певні статки, так? Бо з іншої сторони, коли ми просимо надати кредит в європейських інституцій, в світових інституцій, але ми бачимо, що наші посадовці мають дуже хороші статки, і незрозуміло, для чого давати країні кредити, якщо ті, хто кожен має досить хороші прибутки, і ну для чого давати, машини, якщо людини немає. Квартири, і нерухомість, і звичайно рухомість. І бачимо, що і церкви мають у власності, і інші речі, тому це, звичайно, вражає. Це одна з реформ, скажімо так. Зараз взагалі Україна в стані реформації, але ця реформація так затягнулася, скажімо. Зазвичай це має проходити швидко, якось дуже радикально, але вже кілька років. На вашу думку, чому затягнулися процес реформації і євроінтеграції? Якщо от зробити моніторинг, навіть подивитися звичайний випуск новин, до прикладу, 2013 року і зараз, то, звісно, результат помітний, але все одно, на вашу думку, чому так затягується процес реформ в Україні? Я думаю про те, що є певний спротив. Спротив політиків і тих посадовців, які фактично від яких залежить реалізація тих чи інших реформ. Чому? Тому що вони розуміють, що реалізація тієї чи іншої реформи, вона призупинить той, можливо, корупційний потік, яким він користувався чи він користувалися раніше. Вже так, тобто так, вже традиційні. Тому йде мова про те, що якщо раніше можна було на цьому заробляти, зараз відповідно є певні обмеження. Так, тобто, або взагалі ця, скажімо так, діяльність припиняється. Тому, звичайно, що є спротив. Ми бачимо на прикладі і інших реформ, як вони важко проходили. І знову ж таки, те саме є декларування, коли фактично система, чи точніше сайт, на якому мали бути заведені всі декларації, так, коли він фактично лягав, ну, тобто він не працював, тому що він зависав якийсь час. Потім ми бачимо, що, на жаль, були труднощі. Так, труднощі. І досі дуже мало декларацій, які перевіряються, і, тобто на відповідність доходам і витратам. Там, от, тому йдемо про те, що, на жаль, діючі посадовці, політики, вони гальмують процес реформ через те, що розуміють, що ті корупційні моменти, які є в них зараз, будуть обмежені або взагалі будуть припинені. І, на жаль, в політику вже, напевно, буде не зовсім так модно йти чи з такою особливістю, так, з такою перспективою, так, тому що це буде вже обмежувати певні, це будуть вже певні обмеження. Але вам не здається, що насправді великою мірою винні і українці, тому що ну насправді те, хто нами керує, залежить від нас. Якщо нам не подобається, ми можемо поміняти владу, так? Абсолютно згідний, що інколи, на жаль, політики згадують про виборців раз в 5 років, так? Ось, але це знову ж таки питання до політичної пам'яті громадян України, до виборців, так, тобто наскільки вони пам'ятають тих чи інших осіб, які, можливо, переходять з однієї партії в іншу, чи, можливо, є корупціонерами, от, але через деякий час під виглядом того, що робить, але трохи краде, от, але все ж таки робить, це якісь певні переваги йому дає, от, тому що попередники взагалі нічого не робили. От, і це, на жаль, призводить до того, що громадяни України обирають за принцип
принципом, знаєте, як колись обирали між двох кандидатів, хто кращий з гірших. Так? Тому, на жаль, так стається. Але дуже важливо бути, знову ж таки, якщо ми говоримо про це, політично освіченим, так? Тобто розуміти, і що це за людина, який її бекграунд, так? Тобто чим вона займалася в минулому, в яких вона партіях була, наскільки вона вузький спеціаліст. Ну, і, звісно ж, вивчати, мабуть, передвиборчу програму і слідкувати абсолютно за її виконанням. І в мене останнє запитання. На вашу думку, чи Україна схожа на якусь з європейських країн, от зараз на сучасному стані свого розвитку, і, можливо, на якусь країну, на її досвід? Нам варто орієнтуватися, щоб так само стати якоюсь успішною, я маю на увазі, з успішних європейських країн? Досить складне питання, тому що коли ми говоримо про ментальність, то, звичайно, що ми ментально близькі до країн Європи. Але з іншої сторони, от, якщо подивитися на яке ж місце України за інвестиційною привабливістю, то, зокрема, от недавно одна із міжнародних інституцій робили дослідження, і Україна у рейтингу за 2016 рік посідає 130 місце із 174 країн, тобто за інвестиційною привабливістю. З іншої сторони, за рівнем корупції ми на 144-му місці із 177 країн, поряд із такими країнами, як Камерун, Іран, Нігерія, Центральна Африканська Республіка і Нова Гвінея. Тобто бачимо, що ми ментально ми в Європі, але, на жаль, за ось цими показниками, зокрема за інвестиційною привабливістю і за рівнем корупції, ми, на жаль, не на перших місцях. І це такий певний дисонанс. Так? З одної сторони, ми дуже хочемо в Європу, але ми бачимо, що нам потрібно ще дуже багато працювати. Тому говорити про схожість на якусь із країн досить складно. Ми, на жаль, на такому в центрі між Європою і Азією, так? Бо ми розуміємо, що ми є кордоном таким своєрідним, і тому дуже складно. Ну, тобто перспективи є, але аби добитися результату, потрібно працювати і побороти ряд, можливо, і немаленький ряд труднощів. Абсолютно. Отже, дякую за розмову. Сьогодні у нашій студії був Ігор Процик, експерт з питань євроінтеграції, а ми з вами прощаємося. На все добре.